тільки з'являлася його ця висока, красива така постать з його такою гордою головою, наче в силове поле потрапляли всі люди, які були навколо нього. І я думаю, що це спілкування для багатьох із цих людей були справжніми уроками такої життєвої мудрості. І я думаю, що навіть для багатьох із нас вони стали визначальними в подальшому нашому житті. Він це справді була така харизматична постать. Бог наділив його не тільки такою фізичною, гарною чоловічою красою, але й великою мудрістю, такою незвичайною прозорливістю, яка дається від природи, таким рентгенівським поглядом на людей, коли він їх міг так правильно оцінювати і глибоко побачити їхню суть. Він казав, що я прийняв для себе певні моральні засади, які я дотримувався все своє життя. І я думаю, що саме ось ці високі такі моральні засади, його чесне ім'я, дозволяло йому бути таким незалежним, висловлювати свої погляди, оцінювати людей і робити те, як він хотів. Це був незвичайний чоловік, але при цьому він казав, що я ніколи не ховався, що я українець. Я завжди це говорив, бо я люблю свою землю, я люблю свою мову, я люблю свою історію, свою культуру. І от мені здається, що в цій любові було головне, що було в його житті. Бо з цієї любові проростали, як росточки із ґрунту, всі його добрі справи. І все його життя, мені здається, тією одною безперервною справою, коли він собі казав, що я можу ще зробити для України. Бо ось коли він приїжджав в останній приїзд, і ми з ним зустрічалися, він, наприклад, поділився з нами проєктом, що він хотів заснувати бізнесову школу, бо хотів там навчити молодих українців бути успішними в цьому житті. Він казав, важлива культура. Важлива історія. Я хочу їх відкрити світові. Я хочу, щоб світ знав, що українці – це окрема нація з окремою культурою великою, з окремою мовою. Але я хочу цю націю навчити бути успішною, а в основі успіху лежить економіка. Коли відбувся оцей останній конкурс в його житті, ми його запросили поїхати в ботанічний сад. І от ми стоїмо в цій буяючій красі, знаєте, в цих пахощах. Він дивиться на Дніпро, на Видобицький монастир, в нього такий елегійний настрій, і раптом він каже, ви знаєте, я сьогодні по-справжньому щасливий, бо відбулася головна справа моя тут в Україні, відбувся конкурс. Це була людина, яка розуміла, для чого в неї гроші. Багатих багато, але вони не залишаються в історії залишаються тільки ті, хто гроші розумів, на що вони потрібні, для яких це була не мета, а засіб для того, щоб зробити добро на цьому світі. От для мене Яцик продовжив найкращі традиції українського меценатства, коли такі багаті люди, як Семеренки, Ханенки, Терещенки, Галаган, вкладали гроші в нашу історію, в нашу культуру, в нашу, як Павло Михайлович сказав, духовність. Ви знаєте, от найкращий приклад – це наш музей. На третьому поверсі у нас бібліотека Галагана, а на поверхом нижче – бібліотека Яцика, яку він передав в музей для того, щоб всі бажаючі могли користуватися, бо там є унікальні видання. Ви знаєте, я от хочу тільки одне процитувати те, що от я в нього прочитала. Найкращий спосіб самоутвердитися в цьому житті – це ділитися своїм нажитим добром з іншими. Це вміння віддавати свої гроші з благочинною метою. І коли він писав свій лист до українських школярів під час конкурсу української мови, він їм залишив такий заповіт. Не плачте, не нарікайте, вчіться робити добро, і тоді визнання й подяка самі знайдуть вас. Знаєте, прекрасні слова і прекрасний заповіт. Яцик вмів і любив робити добро. І ми повинні йому віддячити. І вдячною пам'яттю,
і гарними словами. Яцик любив людей, він бачив всі їх недоліки, як рентген, я кажу. Але він цінував в людях краще, що в них є. І вмів відволікатися від того, що йому не подобалося. І цінувати це краще. Давайте пам'ятати Яцика за те краще, що він зробив. Бо в сьогоднішньому дні є мільйонери, мільярдери, але нема таких постатей, як Яцика. Він прекрасний приклад для всіх нас, для багатих і бідних, як треба любити свою землю, де б ти не був, які б статки ти не мав. І як можна для цієї землі, для цього народу, для цих людей робити добро, в тому числі і за рахунок своєї кишені.